Видавництво «Ранок» – це в першу чергу книги. Але як вони народжуються? Спочатку автора повинна відвідати муза. Потім свій рукопис він несе у видавництво. Де суворий редактор читає рукопис і вирішує, чи буде видавництво його друкувати. Коли рішення прийнято, починає кипіти робота. Рукопис редагується, текст набирається, виправляються помилки. Потім йде верстання. Компонується текст, виготовляються схеми, таблиці, малюнки. Верстку знову коректують та виправляють помилки. А дизайнер уже малює обкладинку. Коли верстка готова, її несуть на підписання технічному редактору, а звідти – на підписання директору. І нарешті майбутню книгу відправляють до типографії. Закуповується сировина, що потрібна для друку книги, і понеслося. Тут друкується внутрішній блок книг, там обкладинка, а потім спеціальний станок усе це збирає докупи. Коли книги готові, їх відвозять на склад видавництва. А вже звідти книжечки потрапляють до книгарень. Але видавництво «Ранок» – це не тільки книги. Я обираю підручники. Я досліджую світ та інформатика, бо вони для сучасних дітей. Найкращий підручник з української мови та читання, бо виховує повагу до мови. Це справжнє навчання, бо математика – основа життя. Українське вчительство обирає підручники видавництва «Ранок». Сучасні діти потребують сучасної візуалізації, 3D-моделі, інтерактивні ігри, анімації та скрайбінги. Учасники навчального процесу потребують доступності у комп'ютері, у мобільному телефоні, на інтерактивній дошці. Підручники «Ранку» випереджають мрії і бажання. Обирай! Що бентежить українського вчителя? Замало часу для підготовки до уроків. Не вистачає зручного інтерактивного контенту. Сучасні діти потребують нових форматів освіти. Знайомтесь, інтернет-підтримка, яку видавництво «Ранок» спеціально підготувало до кожного свого нового підручника. Thank you.
Слухайте, читайте, сортуйте. Ранок за екологію!